Школа – велика дитяча країна. В ній відкривається білий наш світ. Тут пізнає себе кожна дитина і відправляється звідси в політ. Знань надається тут перша основа. Жити, дружити, учились ми в ній. Школу скінчили, та линемо знову в дзвінкоголосий і радісний рій. В школі так щиро сміятися вміли. Рішення легко приймалися в нас. Впевнено, всі ми до мрії летіли, а повернутись не сил, не час.